Дружина президента та голова Закарпатської ОДА підписали меморандум про приєднання регіону до національного проекту благодійного фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». А потім ви вже з керівництвом місцевого самоврядування. Проект існує та успішно впроваджується вже протягом 3 років. Закарпаття стало 11-ю областю, яка доєдналась офіційно. Після підписання меморандуму Марина Порошенко передала Геннадію Москалю типові проекти, розроблені фондом. Типові проекти, які були розроблені нашим фондом, і проект ресурсної кімнати, яка має бути обов'язковою для всіх інклюзивних шкіл, це кімната, в якій діти можуть займатися за індивідуальним планом розвитку, як один на один з вчителем, тобто індивідуальні заняття, так і групами. Зустрілась Марина Порошенко із представниками органів місцевого самоврядування. Говорили про створення мережі інклюзивно-ресурсних центрів Закарпатської області. Дружина президента наголосила, наразі в Закарпатті працює 141 інклюзивна школа, де навчається 298 учнів з особливими освітніми потребами. Але інклюзивною освітою охоплені близько 1,5% особливих дітей Закарпаття. Як висновок, підписали ще один відповідний меморандум. Це 18 ОТГ і районних центрів, які взяли на себе зобов'язання вже 1 вересня відкрити двері інклюзивно-ресурсних центрів для дітей з особливими освітніми потребами. Тож висловила сподівання, що в найближчому майбутньому ці проекти будуть реалізовані. Поспілкувалась дружина президента із журналістами. Одне з питань, яке цікавило представників Зміччини, надто за радянськими зразками готувались чиновники області до її приїзду. Адже напередодні жителі міста мали нагоду спостерігати, як комунальники вночі мили перила транспортного мосту в Ужгороді, а на вході в будівлю обласної ради на пані Марину чекала червона доріжка, що виходила аж на вулицю. І ось що відповіла перша леді. Запах я сьогодні відчула навіть і так вже, да, свіже покрашеної підлоги. Було таке теж, да. Але ну, треба до вас частіше приїжджати, я так відчуваю. Влада реально перейшла на місця. Я думаю, що це може дещо це не так відчули і розуміють, але воно прийде обов'язково. Ну, зважаючи, що візит Марини Порошенко відбувся в день Святого Валентина, то на завершення зустрічі вона розказала, як познайомилася з чоловіком та як вони святкують День всіх закоханих. Ми з ним познайомились, коли ми ще були студентами. Ми познайомились після зимових іспитів в гуртожитку на дискотеці. І це було кохання з першого погляду. Ну, це більш таке сучасне свято, яке вже прийшло нам пізніше, але свято є свято, треба радіти.